замість осінньої меланхолії – зимове приголомшення. Нині українців чи не щодня атакують рутинні неприємності. До сирен додалися вимкнення світла. А разом з ними ще й перебої з опаленням, водою, інтернетом та зв'язком. Останні 9 місяців стали для всіх нас справжнім тестом на стресостійкість. Комусь зберегти рівновагу допомагають солодощі та келихвина. Інші шукають порятунок у прогулянках на свіжому повітрі та улюблених хобі. Заспокійликами під час війни діляться наші народні експерти. Ми з моїми подружками запустили такий, таку інтересну, цікаву ігру. Ми пишемо стихи, вірші. Пишемо вірші хоку у японському стілі. Вишиваю крестиком. А що вишиваєте? Картини. Великі? Великі, большие. У меня внук, так что есть работа. Отвлекающий маневр. Дітки рятують. Да, так. Мы самые переселенцы. Дуже тяжко в чужому місці. Но я думаю, что мы переможемо. Я дуже цього хочу. Я хочу вернутися додому. Вот. Наше ЗСУ самое лучше. Дышим воздухом, гуляем. Тобто ви на позитивному мисленні. Да, конечно, да, да, это главное. Заряжать нужно и других, не только себя. Сижу и заспокаюсь, п'ю каву и мовчу. У меня алкоголь и сладкое, да. Я трошки тримаю себе в руках, тому що якщо панікувати, це дуже важко. Тому, ну, йду, виходжу, гуляю. Купил книги, кстати, читаю сейчас книги в последнее время. Иногда чай меня успокаивает. Особенно где-то прочитал, либо увидел, что именно чай с ромашкой помогает. Вот я покупал себе ведро ромашки и пью чай с ромашкой. Думаю про то, что завтра будет краще. А еще про то, что мне 71 рік, я живу в такой прекрасной державі. Ну, просто хожу по улице, гуляю, выхожу на свежий воздух дышать. Ну, как-то надо отвлекаться. Нельзя зацикливаться. Стараюся поганому не думати. Це ж відключення, як не спеціально наша ВЛЕС відключає, а щоб зекономити електроенергію. Знаходжу собі якусь роботу. А що саме? Ну, то там чи прибираю, чи щось там перебираю таке. Домашні справи рятують. Домашні справи, да. Я вважаю, що нам на даний момент, ще при такій ситуації, ще слава Богу, все хорошо. Вот. Те, которые ребята там, на передовой, вот мне за них, в самом деле, очень больно, потому что там сейчас у них намного сложнее ситуация, намного страшная ситуация. Не дай бог так всем. Вот. Поэтому вот этим, наверное, я и успокаиваю себя.